Черкаси нарешті прийшла весна, світить сонечко, співають пташки, позначки термометрів день сягають вже плюсових значень. Проте тут, сквері з обласною адміністрацією, новорічний настрій панував до 8 березня. Черкаська дирекція парків знову встановила рекорд. Новорічна ялинка на підконтрольній підприємству території протрималася до Міжнародного жіночого дня. В цьому році, як ніколи, ми здивували мешканців міста Черкаси з приводу новорічної ялинки. Встановили її, мабуть, самі найперші в Україні, це було на початку грудня минулого року, а зняли її вже після 8 березня. Цьогорічний рекорд Олександр Радуцький пояснює ще й погодними примхами. Через теплу погоду фестиваль льодових фігур розпочався всередині лютого, тому ялинку вирішили не прибирати до його завершення. Тому ми дочекалися 8 березня, коли вже почали прибирати сквер за облрадою від фігур, скульптур, і заодно ми прибрали тоді вже новорічну ялинку. Новорічна казка в центрі міста тривала близько 3 місяців, а зникла практично за один день. Демонтуючи ялинку та ілюмінації, працівники дирекції парків ностальгували, пригадуючи, як все це влаштовували. Довше, звісно. Дуже довго. Тиждень, мабуть. Тиждень, так. Тиждень це все налажували, ставили. Черкащанка Ольга разом із дитиною приходила сюди чи не щодня. Тривалому новому року з крижаними героями улюблених мультфільмів вони раділи. Сьогодні ж спостерігають, як вже звичні декорації прибирають. Таких рекордів, як дирекція парків, вдома черкащани не встановлюють. Взагалі у нас ялинка стояла до 1 лютого. Це точно. Ну ми так стояли. Ну вона стояла довго, бо дитина просто гралася. Ну це тільки анекдоти про май. Кстати, я вчера проходила и думала, наверное, до мая будет стоять. Вчера буквально подумала, сегодня уже убирают. Навіть у автора рекорду Олександра Радуцького ялинки вдома зазвичай стоять максимум до середини січня. Щоправда, пригадує керівник дирекції парків, один раз і в нього ялинка дочекалася весни. Коли я був малий, то так склалося, що я попросив батьків, і ялинка стояла до березня також місяця. Ялинку і решту святкових декорацій комунальники обіцяють прибрати за добу. А вже у середині квітня, обіцяє пан Радуцький, у сквері запрацює співочий водограй. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.